Сьогодні в студії програми проважливо член Тернопільського осередку спілки української молоді Андрій Синиця. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день. Нещодавно Сум відзначав своє 20-ліття. Як святкували і що вважаєте такими особідна своїми здобутками? Ну поки що не святкували, а тільки відзначили 20-ліття, оскільки цей процес, в принципі, розтягнений в часі. І до дня від дня установчого засідання до дня реєстрації організації ми маємо ще до липня. Трохи часу, тож, в принципі, поки що відзначаємо тільки діяльністю і ще раз діяльність. Члени вашої організації від початку подій на Сході дуже активно допомагають бійцям. Е, сітки платети, так? Намагаємося в всякому разі. Ми своїх ініціатив так багато не маємо, але зате групою пристаємо до ініціатив інших організацій чи просто волонтерських груп. Тобто там сітки зробити, калину заготовлювати, ліпити вареники і тому подібне. Е, є у вас і власна ініціатива це програма з підтримки і адаптації переселенців. Так розкажіть трішечки про неї, вона вже діє. Так, цей проект, який реалізовується за підтримки фонду відродження, він діє вже з початку березня, оскільки три місяці його діяльність, то ну вже можна говорити екватор пройдено і можна підбити якісь перші підсумки. Ви є одним з авторів цього проекту, так, так. коли зрозуміли, що потрібна така програма, що ці люди потребують особливої уваги. Ну, Перед тим, безпосередньо, якраз перед тим, як стартував цей проєкт, ми реалізовували інший проєкт, який відбувався за підтримки членів спілки української молоді в Канаді. Вони надсилали матеріальну допомогу, але ну, ми вирішили, що ця матеріальна допомога повинна дістатися дітям і сім'ям бійців, які перебувають на Сході. А потім вже, ну, коли говорили, все-таки. Постало питання, що потребують допомоги і переселенці, а не тільки військові. Але ми вирішили, що ця допомога буде все-таки нематеріальною, оскільки, в принципі, матеріальні проблеми є. Волонтерські групи, які вирішують, ми вирішили так, ніби, ну якщо так можна сказати, перевернути піраміду маслоу і від відійти від самих таких насущних потреб, тобто там ну, гроші, продукти. Товари першої необхідності, а все-таки звернутися до е, соціальної і культурної адаптації, оскільки цього ті люди теж потребують. Можливо, навіть більше ніж матеріального. Так, так тому що ну, там багато хто з них вів активне, якесь і громадське життя, і культурне, люди з певними культурними запитами. Цільовою групою проєкту є сім'ї, в яких виховуються діти. І діти теж в першу чергу потребують просто чогось такого, ну невеликого, але світлого і радісного. ну, Похід в ляльковий театр, умовно кажучи, але на це інколи немає часу, грошей просто в людини просто не доходять руки серед. Ну, власне, напевно, що батьки зараз просто про це не думають. Вони не думають, як влаштувати до танчальний заклад, як на роботу, та, як забезпечити, яке приватнути. Пріоритетні проблеми ще ніхто не відміняв, і батьки в першу чергу е дбають про самі необхідні речі, а вже потім про культурний розвиток. Вже трохи поспілкувалися. Е, які проблеми називають переселенці? З чим доводиться стикатися От в нас в області? Ну, найперша проблема, про яку вони всі говорять, це все-таки проблеми з пошуком роботи, оскільки вони переїхали з промислових регіонів, де з цим було трохи полегше. Е, тут люди просто звикли інакше добувати гроші. Тут нормою є. Поїхав на заробітки, приїхав. І так далі. Вони просто з цим ще не всі стикалися, але Адаптовуються, хтось знаходить роботу, хтось вирушає на заробітки. Й така сім'я. Де от чоловік вже зібрався поїхати. Окрім окрім таких побутових проблем, фінансових проблем не виникають проблеми з адаптацією в плані культурного життя, якихось традицій. Тому що на сході все ж таки ніби одна країна, але традиції і ставлення до певних відзначень свят відрізняється. Люди mm -hmm. так з обережністю ставляться до наших традицій, чи чим з цікавістю, це? чому з обережністю? Це абсолютно люди абсолютно не. Би сказати толерантні, а з адекватною реакцією на будь-що, і вони дуже радо сприймають щось нове, цікаве. Їх це не лякає, воно навпаки, їх притягує. Тобто це те, чого вони раніше не знали, але воно їм подобається. Так, переважно так. Ну, це тішить. Щодо дітей, які в дітей проблеми? Бо вони маленькі, вони не завжди готові про це говорити, так? І в рамках цього проекту якось намагаєтесь з ними зав'язати розмову про те, що хвилює. Намагаємось, але в основному э, діти не висловлюють якихось э, ну, тривог чи переживань з приводу того, що їм довелося переїхати в Тернопіль. Часто вони це сприймають переважно як пригоду. Тобто ну, переїхали в нове місце. Вони легко адаптовуються, незважаючи на те, що от більшість з них ну, все-таки російськомовні, а тут довелося перейти в українські школи. Часто вони абсолютно це живо сприймають дитина легше адаптовується. Ви вже казали, що проект триватиме три місяці. Так, так. розкажіть трішечки детальніше, що у нього на меті, які заходи в нього в його рамках передбачення і скільки людей чи сімей охопити. А, ну, Давайте від початку. А, я вже казав, що цільовою групою проекту є сім'ї, в яких виховуються діти, оскільки організація наша в принципі, вихована, і ну, це, так би мовити, наш профільний вид діяльності. От. Що стосується кількості сімей. Крім сімей з дітьми, другою частиною цільової групи є студенти, які перевелися на навчання до місцевих вузів з вузів східної частини, разом учасників проекту є трохи більше 40. Основною метою Яку переслідує проект, є все таки поглиблення нормального спілкування між місцевим населенням, ну, зокрема, тут є члени нашої організації, в яких теж є діти, і тими, хто приїхав нещодавно, оскільки тільки в процесі якогось живого нормального спілкування ми взнаємо про те, що нас хвилює, що нас навпаки насторожує. А то часто нашу думку намагаються сформувати в пресі, в соціальних мережах. Ну, тобто, я що маю на увазі, в тих групах, в соціальних мережах, в яких спілкуються жителі Сходу, так просувається думка, ну, умовно кажучи, все це через їхній майдан. Так в нас в е групах, де спілкуються місцеві жителі, так активно просувається думка так тихенько, ніби, але. Що е, всі ці переселенці, вони сепаратисти, знаєте, ходить дуже багато таких. От всі чули всякі там неприємні історії: типу, от гралася дитина в пісочниці, і питають, де твій тато. Вона каже, хахло, стріляє, і так далі. Ну, погодьтеся, всі це чули. Що саме цікаве, ця історія вона від області до області однакова. Вона тільки трошечки варіюється, що та там дитина була грубо кажучи, в пісочниці, а там в таксі їхала. Діворі стереотипи, які намагаєтесь та, ламати, так? Це, це не стереотипи, це думка, яку нам нав'язують ззовні. Ну, можна тільки здогадуватися, хто є авторами цього задуму, але так воно є. І тільки в процесі живого спілкування ми можемо реально знати, що не всі переселенці, далеко не всі, з негативом відносяться до місцевих. І радше це можливо винятки. Інакше люди би просто не переїжджали сюди. Звичайно, всяке трапляється. але... Власне, ті переселенці, з якими вам доводилося спілкуватися, що розповідають? Боялися їхати, бо всіх така от була сформована думка, що на заході там з вилами зустрічають тих, хто там, без запрошення приїжджає. Ну, знаєте, оскільки наша область вона не є серед пріоритетних, які хочуть попасти переселені особи. То здебільшого сюди їхали ті, хто вже мав тут родичів. <кій> Перепрошую. Mm -hmm. І вони абсолютно адекватно сприймали, скажімо так, реальність. Тобто вони вже колись бували в своїх родичів, можливо, бували регулярно чи принаймні спілкувалися. Тобто вони вже знали, куди їдуть. абсолютно адекватна оцінка того, що тут відбувається, того, які люди населяють цей ареал. Хоча інколи говорять, що родичам, скажімо так. Які залишилися на Сході, чи тим більше переїхали до Росії, інколи просто не говорять, що вони тут, бо каже, потім їм щось пояснювати, це. Краще промовчити. Так, ну приклад жінка, яка розказувала, що Ну, дітей вони відправили раніше дитина вже була тут. Їм запропонували путівку в дитячий табір для дитини. Вона відправила і розлогу лекцію від. По-моєму, півтора-десятка родичів вона прослухала на тему, яка вона погана, мама, там дитину розберуть на органи. Дитина повернулася, жила ну, здоров'я, напевно задоволена. Звичайно, але з тих пір мама просто взяла собі за правило, особливо не розголошувати. ну, де вона людям, яких це в принципі не повинно хвилювати і так далі. Переважно, хто е, приїхав в Тернопіль зі Сходу, е, таку надію має повернутися додому. так? Е, чи є все ж таки такі, хто вже переїхав і вирішив тут залишитися, тобто додому назад дороги вони не бачать? Є. Е, тут навіть воно трохи інакше. Відразу вони не думали залишатися, але ну, пройшло в кого півроку, в кого рік. І вони бачать, що ця ситуація не зрушує з місця. І все-таки намагаються якось залишитися тут, тому що ну, там же з роботою тепер не краще, ніж тут, а то й гірше. І жити в якійсь невизначеності, в якійсь недокраїні, власне, мимоволі. В державному утворенні. Так, Та і словом, вони все-таки вирішують на користь того, щоб, принаймні, на найближчий час залишитися тут, спробувати тут. Так би мовити, окопатися, знайти роботу. і так далі. Адаптувати до тих умов, яким зараз треба Та. звикнути, принаймні. Так? Е, трошечки змінимо тему наостанок. Є е, у вашій організації такий традиційний захід, як Сарматське море. Відбудеться він і цього року. В двох словах, для тих, хто не знає, що це таке. О, це традиційна піша краєзнавча мандрівка, долинами рік серед і Дністер. Якщо точніше, то е, це. Вона починається біля села Більче золоте, власне, там, де починає такий розвинений каньйон, ріки серед проявлятися. Це неймовірні краєвиди. Дуже цікава місцевість печери, скелі. Ну, і цього року, зокрема, участь в цій мандрівці беруть ті, хто переселився сюди зі Сходу. Вони ну вражені тим, тому що подібних краєвидів там майже не спостерігається. Там, за їх словами, єдина така місцевість це біля Святогірська, там де Лавра, це біля міста Слов'янська, де є от такий шматочок подібної природи. Що ж, У нас є що показувати, є чим ділитися красою, можна ділитися безмежно, Е, Бажаю вам, щоб все вдалося, і проект, і мандрівка, і щоб всі були задоволені, як ті, хто організовує, так і ті, хто беруть участь. Дякую вам, що ви до нас прийшли. Нашим глядачам дякую, що ви були з нами. До побачення.